Конозаїзди – не дивина для смілян, адже любителів пересуватися на цьому виді транспорту вистачає. Готові вони збиратися і заради благодійної мети. Цього разу збирали кошти для маленького земляка Артема Тараненка. Хлопчик – дитина-сирота, що зараз бореться за життя. Він вже пережив операцію, але на нього ще чекає тривале важке лікування за кордоном. Акція, що проводили за ініціативи Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, мала назву «Крутимо педалі заради життя». Та насправді не лише велосипедисти долучились до заїзду. Взяти участь виявили бажання і автомобілісти, і байкери. Ми не громадська організація, ми просто вільні мотоциклісти, які перебувають в Смілі. Приймаємо участь на добровільній основі, підтримку дитини Артемки, хай виздоравлює. По-різному буває, які нам до душі акції, такі ми участі приймаємо в таких акціях. Скільки вас сьогодні мотоциклістів? Ми розраховуємо на більшу кількість, поки що 6 мотоциклів, але приймали участь і люди, які не можуть... Зборі коштів ви маєте? Зборі коштів, так. Люди, які не мають змоги присутні бути. Це приблизно до 20 осіб, які також долучилися до акції, так скажемо, віртуально. Але вони духовно присутні з нами. Традиція проводити благодійні веломарафони центром соцслужб започаткована ще 5 років тому. Ними завжди завершували акцію «Серце до серця». Вікторія є постійною учасницею цих заїздів, твердить, не пропустила жодного марафону. Я приймаю участь у благодійному веломарафоні, бо вважаю, що ми не повинні залишатися наодинці зі своїми проблемами. І я хочу маленький вклад зробити для того, щоб підтримати цю дитинку з хворобою, все наладиться, все в житті йде на краще, і ми всі разом з цим поборемося. Підтримую веломарафон, тому що велосипед для мене є стимулом для життя. Я перевіряю себе, перевіряю, на що я ще здатна, і мені подобається йти на випробовування і це робити ще з благодійною метою. З кожним роком кількість учасників благодійних веломарафонів у Смілі зростає, і це дуже надихає, твердять працівники центру соцслужб. Цього разу зареєструвалось 70 учасників. Дякую. Без вашої допомоги мало хто б дізнався про цю акцію. Я вам також дякую. Це не просто акція, це заклик, це увага до обставин, які сталися у нашого маленького смілянина. Велопробіг – це свого роду популяризація здорового засобу життя. І з другого боку, така кількість людей, яка зараз приєднається під час реєстрації, внесе свій реєстраційний внесок. Це щонайменше по 100 гривень. Якщо ви бачите, яка кількість людей підтримує і готова стати спонсором для цієї акції, ми дуже дякуємо і впевнені, що кожна копійка додасться до здоров'я нашого Артема. Ми впевнені, що дитина буде нашими зусиллями, не тільки фінансовими, а й нашими зусиллями фізичними, отримає енергію, здоров'я, і ми будемо щасливі, що все подолається. Традиція акцій не перша. Понад 5 років ми маємо таку практику. З кожним роком кількість людей збільшується. І дуже приємно, що це не тільки велоучасники. До нас долучаються вперше, я бачу, мотоучасників. Про це наголошували також автоучасники, які будуть просто супроводжувати. Приїдуть, внесуть свій внесок. Тут не політична акція, тут нема жодних ніяких гасел або політичних ідей. Це тільки заради благодійної, благочестивої акції. Маршрут веломарафону не дуже складний, твердять організатори. Вони проїхались мальовничою Смілянщиною. Рух колони супроводжували працівники поліції та медики. Благодійники надали воду для учасників заїзду. Крутили педалі заради життя сміляни різного віку. Брали участь навіть цілі родини. В результаті спільними зусиллями для лікування Артема Тараненка вдалося зібрати 8 тисяч гривень. Опікуни хлопчика безмежно вдячні всім, хто долучився до цієї акції.